Зірки в оригінальний спосіб відреагували на скандальний кліп Кані Веста. Анну Кендрік образили на весіллі, одружена Міранда Кер зібралась заміж. А Вуді Аллен покликав у свій проект Джастіна Тімберлейка. Мої вітання всім глядачам шоу «Бізнес Ньюс». Я Андрій Чорновол, і тепер про все докладніше. Не встигла композиція Келвіна Харріса і Джона Ньюмана «Оле» побачити світ, як навколо неї розгорнувся скандал. Чи дійсно діджей написав трек про невірність колишньої? Ось що з цього приводу думає сама Тейлор Свіфт. Пісня з'явилася задовго до розриву і не мала ніякого відношення до реальності. Келвін просто піариться за рахунок скандалу, розповіло джерело з оточення співачки. У Кані Веста на рахунку теж є гучна робота. Про відповідь зіркових колег та новий кліп Кані поговоримо одразу після того, як дізнаємось, чим усю ніч займались Джусі Джей і Віз Каліфа. Навіщо працювати на самоті, коли можна покликати зіркових друзів? Напевно, саме такої думки дотримується Віз Каліфа. На його рахунку безліч гучних колаборацій. Наприклад, минулого місяця він разом зі Снупом Догом презентував кліп на трек «Куш Апс». Неможливо не пригадати і відеороботу з Чарлі Пуфом «See You Again». А разом із Джусі Джеєм Каліфа взагалі вирішив записати спільний альбом. Реліз «Тігот Мафія Ру Авікенен» відбувся 3 червня. Фанам робота прийшлась до душі, але дістатись лідируючих позицій у світових чартах їй поки не вдається. Треба виправляти ситуацію. Джусі і Віз представили лід-сингл платівки «All Night». Відео повністю відповідає як назві композиції, так і канонам реп-індустрії. Вечірки, дівчата, гроші та алкоголь. Зазначимо, крім дуетного лонгплея, Каліфа планує представити на розсуд публіки і сольні напрацювання. На 2016-й також анонсований вихід його диску «Rolling Papers 2», але конкретну дату виконавець поки не називає. Раді працювати з іменитими друзями і учасники гурту «Francis and the Lights». Для створення кліпу на трек із символічною назвою «Friends» вони покликали Кані Веста. Сюжет доволі простий. Музиканти співають і танцюють у повністю білій кімнаті. І хоча відеоробота здалась деяким меломанам знайомою, навряд чи вона викликає такий самий шквал обговорень, як попередній ролик Кані. Мова йде про скандальний «Famous», в якому зірки шоу-бізу постали оголеними в одному ліжку. А вже ж, замість Тейлор Свіфт, Амбер Роуз та інших знімались двійники. Більше того, селебріті ніхто не попереджав. І після прем'єри Вест активно закликав колег подати проти нього позов. Охочих не знайшлось, та все ж без відповіді кліп не лишився. Джастін Бібер, Шеріл, Меган Трейнор та інші зняли жартівливий ролик-відповідь. Події розгортаються знову у ліжку, але більше ніяких двійників чи оголених тіл. Тільки компліменти одне одному. Чи сподобалась Кані нова версія «Famous» – невідомо.